Доброго вечора. Ви дивитесь головні новини регіону у викладі кореспондентів «День за днем». Мене звати Володимир Вященко. Сьогодні в нашій програмі. В Олександрівці голова-хабарник працює й досі. Місцеві скаржаться на очільника і очікують справедливого покарання. У Кіровограді кредитний майдан продовжує судитися з банками. Журналістів на судові засідання не пускають. Чотири лапі змагалися у Кіровограді. 3,5 сотні собак дивували зачісками, костюмами та інтелектом. Деталі у випуску вже за мить. Кредитний майдан проти банку. Чергове судове засідання за участі кредитного майдану відбулося у Кіровограді. Журналісти вже вкотре намагалися не пустити до зали суду задля висвітлення теми у засобах масової інформації. Втім, після тривалої суперечки нашій знімальній групі все ж таки дозволили знімати в суді. Подробиці в репортажі. До початку судового засідання під стінами Кіровського районного суду зібралося кілька десятків активістів кредитного майдану. Вони прийшли, щоб підтримати Євгена Каменщикова. Чоловік узяв валютний кредит у 2007-му. З того часу курс долара виріс у кілька разів. Платити банку Євген припинив рік тому. Спочатку намагався з ними договоритися, знайти якийсь діалог. На діалог вони абсолютно ніякого не йшли. По прошествии полугода почалися телефонні угрози. Помір упустимо, квартиру продавайте самі, іначе ми її продадим за копійки. Як вони це вміють? Активісти мають намір зайти до зали суду усі разом. Втім, до зали пускають лише сімох, мовляв, кабінет замалий. На кожне засідання подається обов'язкове ходатайство про доставлення великого залу для проведення засідання. І кожен раз нам кажуть, ми нічого не знаємо, ми нічого не слухаємо. Не пускають до залу й журналістів. Оператора виштовхують за двері. Доводиться знімати на телефон. Суддя Оксана Бершацька оголошує перерву. Старший судовий розпорядник Кіровського районного суду міста Кіровоград. Ви підтверджуєте зараз те, що ви мені не дозволяєте знімати судове засідання стосовно кредитного майдану. По справі оголошується перерва. Так ми не починаємо. На яких підставах? На яких підставах оголошено перерву у засіданні, що не почалося, нам так і не пояснили. Представник позивача наголошує, заборонити зйомку представникам ЗМІ суддя не мала права. Відповідно до законодавства України, саме закону України про судоустрій та статус суддів, стаття 11, яка передбачає, що всі учасники судового процесу, засоби масової інформації, їх представники не потребують дозволу для здійснення аудіо-, фото-, відеофіксації. Але головуючий суддя забороняється зробити засоби масової інформації. Після перерви до зали знімальну групу пускають. Представники банку, з яким судиться Євген, на слухання не з'явилися. Втім, розгляд справи розпочали. Банку робити. Тобто не вам, а банку потрібно було кошти вам надати. Слухання тривало близько години, після чого суддя Оксана Бершацька оголосила дату наступного засідання. Але враховуючи мою відпустку, а також навантаженість справ, 16:30 26 травня. Ви тільки що наблюдали, як нічого не відбувалося. Приймати рішення в пользу банка законними средствами невозможно. Поэтому это можно сделать только где-то втихаря, когда никто не видит, никто не слышит. Если есть люди, если они свидетели, тем более телевидение, я думаю, это затруднительно для них сделать. Судові засідання учасників кредитного майдану активісти мають намір відвідувати усі разом. Запрошують також і представників ЗМІ. Сергій Михайлін, Дарина Романська, Сергій Баранюк. День за днем. У Вільшанці офіційно представили очільника району. Ним став 33-річний Олександр Маличенко. Він родом із села Торговиця Новоархангельського району, має 2 вищі освіти. Закінчив Уманський державний аграрний університет та Національну академію державного управління при президентові України. Має стаж державної служби майже 10 років. Пройшов шлях від спеціаліста обласного управління агропромислового розвитку до начальника відділу ринкового господарства та побутових послуг Кіровоградської міськради. Серед першочергове завдання, які новий голова окреслив перед собою, це допомога фермерам, відкриття нових підприємств та розвиток інфраструктури району. Нагадаю, майже 4 місяці обов'язки очільника району виконував перший заступник голови райдержадміністрації Сергій Несторов. Після всіх консультацій, які мав я, після того, як мені допомогли
тому що в адміністрації президента зроблена, створена атестаційна комісія, де є фахові люди, які допомагали нам із прийняттям рішень по тому чи іншому кандидату. Маліченко Олександр Іванович отримав зелене світло від атестаційної комісії, відповідно, пройшов співбесіду в кабінеті міністрів. Я сподіваюся, що ви з великою такою людяністю і великою повагою зустрінете нового голову адміністрації. Пройдуть зустрічі з активами всіх громад, буде почути їхні проблеми, будуть шукати шляхи для їх вирішення. Але співпраця з всіма службами, структурними підрозділами, з сільськими головами, селищними головами буде направлено в першу чергу це на збільшення робочих місць і покращення інфраструктури Вільшанського району. Також не будуть оминуті і інші галузі. За засмічені бомбосховища каратимуть передусім керівників міст та районів. Про це заявив очільник області під час апаратної наради. Нині на Кіровоградщині готові до використання 860 підвалів багатоповерхівок. За три останні місяці балансоутримувачі додатково привели до ладу 90 захисних споруд. Найкраще впоралися з облаштуванням укриттів в Кіровограді, Знам'янці і Світловодську. Не відстають Голованівський, Долинський, Компаніївський і Маловисківський райони. За невиконання покладених обов'язків 127 чиновників притягнули до адміністративної відповідальності. Якщо хтось не зрозумів важливість цього завдання, то, можливо, ми будемо підшукувати тих людей, які розуміють, і приймати в тому числі кадрові рішення. Тому іще раз, шановні колеги, шановні голови районних державних адміністрацій, шановні керівники міст, це ваша персональна відповідальність. Завдання повинно по захисних спорудах виконати в повному обсязі. В Олександрівці селищний голова, якого піймали на хабарі, далі виконує службові обов'язки і підписує фінансові документи. Тим часом в райцентрі, де головою Василь Захаров, місцеві жителі розповідають про інші корупційні дії. Які саме, дізнаєтесь далі. На момент приїзду знімальної групи до селищної ради голови на робочому місці не було. Співробітники розповіли, керівник, будучи офіційно на лікарняному, ледь не щодня приходить на роботу і підписує якісь папери. Коли він останній раз був на роботі? Сьогодні утром був. Він на лікарняному утром приходить, тому що треба підписувати документи фінансові. Зустрітися з нашою знімальною групою селищний голова не захотів. Олександрович, Тамара Борисовна, ну, будь ласка, просять, щоб ви під'їхали сюди. Хочу з вами переговорити. Не можете. Ну, добре, все тоді. Давайте, пока. В обласній прокуратурі пояснили, коли справа про хабарництво селищного голови була на стадії досудового розслідування, прокуратура ініціювала відсторонення його від службових обов'язків. Суд підтримав, але й пішов на поступки обвинуваченому, випустивши його під заставу 80 тисяч гривень. Термін ухвали закінчився 11 квітня, а досудове розслідування вже завершено. Аби повторити клопотання прокуратури, необхідно зібрати судове засідання. Воно має відбутись найближчими днями. Прокуратура Кіровоградської області завершено досудове розслідування відносно Олександрівського селищного голови. І йому інкримінується отримання неправомірної вигоди у розмірі 12 тисяч гривень. Ми направили справу 31 березня. Як тільки суд призначає до підготовчого засідання слухання цієї справи, прокурор вносить клопотання щодо відсторонення його від займаної посади. Факт хабарництва селищного голови жителів Олександрівки не здивував. За 5 хвилин спілкування місцеві розповіли про продану водонапірну башту за 1500 гривень і практично подаровані ці стіни і землю під ними за 1 гривню. Жителі гуртожитку навпроти скаржаться, що без хабара неможливо розширити свою житлову площу, хоча в двоповерховому будинку пустує 5 кімнат. 3 чоловіка живе, а живе в 17 квадратах. Як можна туди зробити ванну, туалет і кухню? Як можна зробити це? Прожили скільки людей і оце таке. Вони розпродали, як говориться, бабки собі забрали і до свідання. Директор місцевого спортивно-технічного клубу скаржиться, що завдяки селищному голові товариство втратило єдиний в районному центрі цивільний тир. У нас є ухвала апеляційного суду, що будинок належить товариству сприяння обороні України, спортивно-технічному клубу. Є ухвала про відміну суду першої інстанції, але ми будинок не можемо забрати. Вони подали на касацію, будинок
передали в оренду на 20 років і зразу ж продали приватній особі. Яким чином селищній владі вдалося перевести це приміщення в комунальну власність, Борис без смоли не знає. В нього на руках є документи, які підтверджують, що ці стіни належать саме його організації ще з середини минулого століття. Та на жодне питання селищний голова відповідати не захотів, а мовчки закрив ворота, сховавшись від знімальної групи. Місцеві жителі вірять, що суд винесе справедливий вирок. Прокуратура ж взялася перевіряти законність дій Василя Захарова за новими фактами. Сергій Михалін, Анатолій Басистий. День за днем. У Кіровограді шукали будівельників, які відремонтують опікове відділення обласної лікарні. Для цього провели тендер, у ньому взяли участь 5 організацій. Учасники торгів надали відповідні документи та розрахунки вартості робіт. Найдорожчу комерційну пропозицію в понад 5 мільйонів запропонувало приватне підприємство «Ескалібур 3000». Найменшу 4,5 мільйони – підприємство «Будмашцентр». Члени комісії документації вивчали майже годину. Переможця конкурсу обіцяли оголосити вже за 2 тижні. Определили, что все документы, наличие документации каждого участника есть. Коммерческие предложения вы слышали. Не скажу, что нам будет легко, но постараемся как можно быстрее определить победителя. Я хочу передать пожелания всего попечительского совета и просьбу руководства областной больницы, чтобы кроме ценового предложения было учтено и кто как победитель или тот, кого вы признаете победителем, качественно или некачественно выполнял предыдущие работы. Повернення не вийшло. Екс-заступники міського голови Кіровограда Анатолій Перевознік і Геннадій Осетров спробували поновитися на своїх посадах. Втім, невдало. Нагадаємо, Анатолія Перевозника звільнили у зв'язку із скороченням штату міськради, Геннадія Осетрова – за незадовільну роботу на посаді. На черговому засіданні сесії секретар міськради поставив на розгляд питання про поновлення екс-заступників на посадах. Рішення про повернення Перевозника виніс суддя Ленінського райсуду Леонід Плохотніченко. Осетров також оскаржив рішення в суді, втім депутати не проголосували за їхнє повернення. І Перевозника, і Осетрова підтримали лише по одному народному обранцю. А після вирішили поскаржитися на суддю Плохотніченка до Вищої кваліфікаційної комісії суддів за порушення прав міськради та виконкому як відповідачів. Було допущено порушення, що є підставами для початку процедури притягнення такого судді до дисциплінарної відповідальності. Такими підставами є безпідставне затягування розгляду справи, істотне порушення суддею процесуальних прав сторони, а саме Кіровоградської міської ради виконавчого комітету. Кіровоградці зібрали гроші для реанімаційного відділення. В обласному центрі пройшов фінал 10-ї акції «Серце до серця». З нагоди її завершення організатори ініціювали благодійний концерт у філармонії. У ньому взяли участь близько 20 вокальних і хореографічних колективів. У холі філармонії усі охочі могли кинути кошти у скриньку. Кожен з юних артистів пожертвував 20 гривень. Під час концерту волонтери зібрали понад 20 тисяч гривень. Нині підраховують, скільки пожертв цього мають за час акції. За зібрані кошти придбають обладнання для реанімаційного відділення обласної дитячої лікарні. Кожного року ми робили фінал акції, зазвичай він приходив у нашому дендропарку, але так як це сьогодні, в цьому році взагалі 10-та акція, фінальна, тож вирішили, звернулися до керівництва області з проханням просто допомогти зробити таке масштабніше дійство, гарний концерт, щоб залучити увагу громадськості. Вуса, лапи та хвости. У Кіровограді пройшла всеукраїнська виставка собак. На неї з'їхалися 3,5 сотні чотирилапих різних порід. Змагалися, хто красивіший. Дивували на виставці зачісками, костюмами та інтелектом. Про кращих із собачого роду розповість Інна Примак. Трирічна ризеншнауцер Діна слухняна, не губиться та чітко виконує команди. Вона має неабиякий досвід у виставках, хвалиться її господар. Отримала вже купу медалей та виборола титул чемпіонки України. Діна.
Цю породу, розповідає власник, вибрав не випадково. Чотирилапа йому і друг, і захисник. Большая рідкість тепер. Раніше їх було дуже багато. Це німецька порода, старожива. У нас внучка 8 місяців, вона адекватно відноситься до дитинку. Не агресивна, ну защитить любого члена сім'ї. А для дворічної піренейської вівчарки боцмана ця виставка перша в житті. До неї готувались ретельно. Власник планує розводити породу. От зараз оформляю їй породистість. Поки що в Україні це рідка собака. Ну, я став заводчиком цієї собаки, тому що влюбився в неї. Любить сім'ю, захищає сім'ю і так далі. Спокійна собака, не реагує, у неї низький порог раздражительності. От вона не реагує на інші собаки. Вдвох прийшли змагатись у конкурсах Фогі та Лакі. Вдома пси ніколи не сваряться. Взагалі не спорять, вони одразу договорились, хто головний, а хто слухається, і тому спори ісключені. Ну, Фогі думає, що він, але насправді німецька овчарка немножко головніше. Всього ж на всеукраїнську виставку зібрались 350 собак найрізноманітніших порід. Змагалися, хто красивіший. Собаки всіх пород. Їх експерти оцінюють по красоті. Тобто собака має мати безпрекословне строєння, пріоритети в показі собачки. Кожна порода виходить в ринг по черзі. Судді прискіпливо розглядають статуру собаки та шукають найідеальнішу. Правильного поставу уши. Хорошого вигляду, длинна шея. Каждая часть тела, каждая стать оценивается отдельно. У каждой породы собаки есть свой стандарт. Согласно стандарту мы оцениваем. Есть достоинства, есть недостатки. Они все записываются и по совокупности ставится оценка и дается или не дается, не присуждается или не присуждается титул. Були на виставці міні-конкурси. Оригінальна пара, дама з собачкою та конкурс мота. На цьому ринзі своє вміння демонстрували дресировані німецькі вівчарки. Показували, як вміють захищати та нападати. Тривала всеукраїнська виставка півдня. Усіх її переможців нагородили медалями та кубками. Не залишилась без нагороди й Діна. Інна Примак, Анатолій Басистий. День за днем. Це всі повідомлення випуску. Доброго вам вечора. Якщо потрібно переглянути матеріали «День за днем», заходьте на наш сайт kodatrk.tv. Майте що повідомити, пишіть на електронну адресу dezaden@ukr.net. А я з вами не прощаюся. За декілька хвилин у програмі «Тема дня» я буду спілкуватися з художнім керівником Народного хореографічного ансамблю «Пролісок», народним артистом України, професором Анатолієм Коротковим. Дочекайтесь.